тут у нас є реанімація, є засоби гігієни, є антисептики, є навіть цибулька сушена, з якою ми робимо сухпайки. Є класні антисептики, речі для хлопців. Є питання, яке ми теж готуємо самі. Мівіна, яку ми отримуємо з-за кордону. Дуже багато різного всього, що хлопці потребують. Все почалося з того, що почалася повномасштабна війна, і я потребувала допомоги. Мені допомогла моя Іринка, мій ангел-охоронець. І вона мене змотивувала. Я почала вдома готувати, потім відвозити хлопцям, потім вже в мене з'явилося велике авто, я почала їздити на передову. Мене не стримувало нічого, тобто це не замітєлі, не сніг, не дощ. Те життя, яке в неї, для багатьох було б якимось несносним, важким, і люди би так і продовжували жити, але її це мотивує. Вона знає, що якщо вона зробить крок, вона зможе йти далі, далі, далі до своїх цілей. Брат мій Олександр, який, на жаль, загинув, але він зробив для нашої країни дуже багато всього. І для своєї команди, і для нас всіх. Він дуже сміливий. І він моя мотивація допомагати далі. Це мого брата Олександра Шеврон. Саме ці гільзи, які на той час він відстрелювався від ворога. А це подяка за допомогу, яку я допомогла їхній бригаді. І наразі, в дальнішому, я їм теж допомагаю. Навіть те, що в мене дитина з вадами, і воно мене не спиняло. Він у мене сильний. І він дає мені мотивацію працювати далі і допомагати. Я живу тим, що я зробила маленьке добро, а воно мені повернеться набагато більше. Точніше, не мені, а моїм дітям. Тому що це мої крила, які надають мені життя. Це ми доставляли на Харківщину дрони, доїхали, на жаль, тільки до Чугуєва. Але ці дрони настільки офігенні, що вони навіть реби їх не чують, і вони отработали по повній програмі. Це дуже класний дрон. Ми їх отримали лише два, зібрали кошти, але в дальнішому ми будемо збирати більше і більше і більше. Це дрони, які вже зібрали наші хлопчики, які ми передавали на передову, і які непосередньо отработали. Їздю в основному на передову, тому що хлопці потребують дуже багато смаколиків, навіть тих самих речей, елементарні такі речі, як препарати, таблетки, градусники. А це все є в мене з собою. Аптечка, в якої є абсолютно все. Дуже-дуже багато речей, тут влазить практично 2 тонни, можна погрузити і їхати. Більшість люди де приносять самі. Тобто в мене я працюю так, що гроші це добре, але можеш купити і принести. Тобто я ставлю ящички, ставлю там пакуночки такі різні, де люди можуть принести. Від в'язаних носків до смаколиків, те ж саме закатка і речі особистої гігієни. Я в школі була кицею. Так, прізвисько, чи як, я не знаю, як це правильно назвати. А не зламна, тому що на сьогоднішній день мене нереально зламати, і я думаю, і в дальнішому також. І наша країна не зламна. Дивіться, що вона творить. Вони просто всі неймовірні.